у британські готелі на різдвяні свята поселять без хатьків. Так, у Лондоні допоможуть нужденним. Їм запропонують двотижневе проживання та триразове харчування. Тамтешні благодійники вже оплатили понад 500 номерів, де проживатимуть люди без домівки. Також у програму включили віртуальні виступи знаменитостей. У період проживання в готелі безпритульним нададуть і медичну допомогу. Таку благодійну акцію влаштовували і торік, утім, тоді людей розміщували в гуртожитках. Цього ж разу через коронавірус такий варіант відкинули.